Вітаю вас, друзі! І в цьому відео ми переходимо до останнього тестування. Будемо перевіряти наші фарби на укриваність. Що ми будемо робити? Будемо наносити пошарово на ось ці картки наші фарби і будемо дивитися, скільки шарів потребує та чи інша фарба для того, щоб перекрити повністю ось цю лінію, яка імітує ґрунт. Розпочинаємо.